Проводимо відділення підводного розмінування обстеження акваторії Снігирьовської територіальної громади на пошук вибухонебезпечних предметів. Ми використовуємо водолазне спорядження, також використовуємо металошукачі підводні, які прискорюють нам пошук та більш чітке обстеження і якісне обстеження акваторії. Відділення підводного розмінування на території Снігирьовської територіальної громади вже було обстежено близько 3 гектарів акваторії. Було виявлено вибухонебезпечні предмети, такі як артилерійські снаряди, касетні елементи, ручні гранати та артилерійські снаряди різних калібрів. Обов'язково при виявленні підозрілих предметів телефонуйте в службу порятунку за номером 101.